Україні 8. Ми продовжуємо говорити про головні новини понеділка. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 26 ворожих обстрілів на сході країни. Під мінометним вогнем позиції військовиків на Луганщині окупанти з великокаліберних мінометів били по Кримському та Луганському. Попри таку активність бойовиків, доба минула без втрат. Два обстріли зафіксували вже сьогодні. Найманці атакували поблизу Водяного та Новотроїцького і знову застосували міномети. У Дніпрі помер боєць батальйону «Донбас» Володимир Аджавенко. Лікарі шпиталю імені Мечникова рятували йому життя два тижні. Побратими воїна у соцмережах повідомили, що Володимир зазнав поранення 11 вересня у районі селища Піски під окупованим Донецьком. У бійця поцілив ворожий снайпер. У Кропивницькому зустріли звільненого з російського полону командира катера «Бердянськ». Роман Мокряк перебував на лікуванні в Києві і лише цих вихідних повернувся додому. Заїхав в обласний художній музей, щоб забрати листи та малюнки, які йому підготували школярі, поки він був у полоні. Там на нього чекав сюрприз. На зустріч з героєм прийшло чимало містян. Люди дякували йому за мужність, обіймали, фотографувалися з ним та вручали подарунки. Я хочу подякувати всім за підтримку. Листи до нас доходили, листи дуже підтримували, давали віру в те, що все не дарма, що все одно ми повернемось додому. Ми розуміли, що нас ніхто не кинув, що за нами Україна. І тому саме завдяки цьому ми витримали, не зламалися і всі, всіх зустріли. Розбійний напад на Черкащині. З будинку місцевого підприємця викрали півмільйона гривень. Двоє чоловіків залізли в помешкання та погрожували зброєю неповнолітньому синові власника. Одного із зловмисників поліцейські затримали. Ним виявився житель Уманського району, який раніше відбував покарання за схожі злочини. Другого нападника шукають. Одна людина загинула, ще семеро зазнали травм у ДТП, що сталося у Миронівці на Київщині. Там 17-річний п'яний кермувальник в'їхав у бетонний колодязь на території приватного будинку. Загинув хлопець, якого везли у багажнику через відсутність місця у салоні. За даними поліції, водій був на підпитку і не впорався із кермуванням. А на Одещині 12-річний хлопчик випадково застрелив 15-річного знайомого. Про інцидент повідомили в поліції області. Підліток вирішив похизуватися мисливською рушницею свого дідуся, узяв зброю до рук, стався постріл. Його товариш зазнав поранення у груди та помер. Поліція відкрила провадження за фактом умисного вбивства. З підлітком зараз працюють психологи. Українські спецпризначенці взяли до рук віртуальну зброю і позмагалися з цивільними під час турніру з популярної комп'ютерної гри «Counter-Strike». Хто переміг – загартовані профі чи звичайні геймери, знає Ольга Жидецька. Військові 3-го окремого полку спеціального призначення позують у повній бойовій амуніції. Але застосувати приводи нічного бачення та зброю, що називається у реалі, їм не доведеться. На еліти українського війська чекає бій віртуальний. Суперник серйозний. Завзяті геймери, котрі просиділи, граючи в Counter-Strike, не одну годину. Друзі, це настоящий спецназ. І зараз ми подивимося і перевіримо, хто ж буде профі. Спецпризначенці кажуть, на дозвіллі і самі полюбляють відпочити за популярним шутером. Та із комп'ютерної гри мають професійний зиск. Ти розслабляєшся, коли граєш, ти знаєш, що можна поіграти з такими ж, як ти, бойцями, тільки по сіті, отработати якусь тактику, яку потім можна реалізувати вже на тренуваннях або в бойовій обстановці. І цивільні суперники спецпризначенців по турніру відзначають, у таких опонентів є чому повчитися, бо прохолоджуватися під час гри професійні бійці їм не дали. Дуже цікаво, необичний досвід, необична у них тактика, непредсказуємо так і грали, можна сказати. Я не знав, як діяти в деяких ситуаціях. Мені подобалось, було складно, потно, як говориться на нашому сленгу. Все чудово.
Щоправда, цього разу загартовані у справжніх боях вояки поступилися команді цивільних завсідників віртуального світу. Однак спецпризначенці задоволені. Кажуть, на ці змагання прийшли не за перемогою. Напомніть о собі, щоб посетителі, учасники виставки розуміли, що життя, вона не тільки в комп'ютері, але вона ще є і вживую. Де вживую є війна, де вживую погибають люди. Після віртуального бою у вихідні офіцери 3-го особливого полку спеціального призначення повертаються до щоденної служби, зокрема й в зоні проведення операції об'єднаних сил. На передовій бійці з 2014 року. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Проти призначення проросійського бойовика мером міста протестують у Єлісті. Дмитро Трапезников обійняв посаду 3 дні тому. Він колишній ватажок терористичної ДНР. Керував бойовиками після вбивства Захарченка торік. До протесту долучилися близько 1000 мешканців столиці Калмикії. Вимагають скасувати призначення до 1 жовтня, інакше поновлять акції. Комітет із розвідки Палати представників США заслухає свідчення викривача, який поскаржився на розмову Трампа і Зеленського. Про це повідомив голова комітету Адам Шиф. Конгресмен пообіцяв зробити усе можливе, щоб захистити особу інформатора, адже напередодні Дональд Трамп заявив, що хотів би особисто зустрітися із людиною, яка на нього поскаржилася. Бо це, мовляв, шпигування за президентом і передбачає серйозні наслідки. Нагадаю, йдеться про розмову Трампа та Зеленського, в якій очільник Білого Дому просив українського президента відновити розслідування щодо компанії «Бурісма». З нею пов'язаний син одного із його опонентів на майбутніх виборах – Гантер Байден. Фактів прямого тиску на Зеленського в документі немає. Щонайменше одна людина загинула внаслідок пожежі в таборі мігрантів на острові Лесбос. Рятувальники розбирають руїни на згарищі, щоби з'ясувати, чи є ще жертви та чому спалахнуло. У переповненому таборі нині зібралося понад 12 тисяч нелегалів, які прагнуть отримати статус біженця у Європі. Лише у серпні сюди прибули 9 тисяч людей. Це найбільша кількість, відколи 3 роки тому ЄС і Туреччина домовилися перекрити нелегальний маршрут через Егейське море. Сьогодні у Парижі відбудеться церемонія прощання з президентом Франції Жаком Шираком. Очолить її Еммануель Макрон. На захід прибудуть 8 десятків лідерів країн світу. Також збереться політична верхівка країни, прем'єр, спікери обох палат парламенту та лідери французьких партій. Усі, крім очільниці праворадикального національного фронту Марін Ле Пен. Родичі Жака Ширака висловилися проти її присутності на церемонії. Серед іншого, попрощатись із 22-м президентом Франції приїдуть колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер та 42-й президент США Білл Клінтон. Колишній лідер Франції Жак Ширак помер 26 вересня вдома в оточенні родини. Країну він очолював 2 терміни – із 1995 по 2007 рік. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети Starship. Її перший випробувальний політ планують здійснити найближчі 2 місяці. Starship – це проєкт SpaceX з освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до 100 людей і 100 тонн вантажу. Водночас його планують використовувати не лише в місячних і марсіанських місіях, але також для доправляння вантажів і людей у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний політ Starship може відбутися через півроку, а вже 2020-го ним вирушать у космос люди. Ми стоїмо перед вибором, яким буде наше майбутнє. Чи хочемо ми стати космічною цивілізацією, що живе на багатьох планетах, біля інших зірок, чи ми назавжди залишимося на Землі? Я б вибрав перше. Сподіваюся, ви зі мною погодитеся. А критичний прорив необхідний для того, щоб стати космічною цивілізацією. Це зробити космічні польоти схожими на польоти авіаційні. Індійські рятувальники визволили кобру, що застрягла у повній бляшанці. Бранку у лісі помітив місцевий житель і звернувся до надзвичайників. Ті приїхали на виклик, звільнили змію та випустили в хащі. Як з'ясували, плазун – червонокнижна індійська кобра. Вони колись були поширені в Південно-Східній Азії і опинилися на межі зникнення через освоєння людиною середовища їхнього проживання. Серед міста Лондона заполонили вівці. За давньою традицією пастухи перегнали отару через лондонський міст,
колись єдину переправу, що з'єднувала правий і лівий береги Темзи. І якщо колись цим шляхом вівчарі повертали свою худобу з літніх пасовищ, то нині це данина традиції, а також нагода показати мешканцям кам'яних джунглів, звідкіля на полицях крамниць беруться молоко, м'ясо та вовняні речі. Попри не надто сприятливу для прогулянок погоду, подивитися на овець зібралися сотні лондонців. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами.